Ви на каналі Про досвід, і ми сьогодні збираємо гриби. Сьогодні у нас є 25 жовтня. Бачите, погода просто шикарна, але завдяки цій погоді було дуже сухо. І грибів практично не було, на жаль. Зробили багато вилазок, трошки назбирали підпені. І сьогодні пройшлись наша машина десь під тою горою, кілометра 3, напевно. І попали на кінець-то. Ми на трошки грибне місце. От. Це вже зараз я назбирав. Таких красанчиків. Запах аж солодкавий. Дуже насичений, концентрований. Так, такі підпонючки м'ясисті. Чистенькі. Грибочок ще один. Ну, є три білих трошки, це я думаю. Є, є! І дивіться, просто як вони виглядають. От і то скажіть, як тут знайти оцього гриба. Дивіться, яка краса. Неймовірно просто, ну. Це кінець жовтня. Ну, осінь взагалі нас зовсім не порадувала грибочками, але... Це приємне закінчення. Не знаю, що ми багато сьогодні назбираємо. Ну, думаю, пресловуту засмажку назбираємо. Добре, продовжуємо. Зривання. А чого ви його не зрізаєте? Не зривається. Не зривається. Дивіться. А не зрізаєте. Але гарний такий. Обріж маску написано. Давайте показуйте. Значку. Підберезничок. Підберезник? З листочком романтики. Кажи, вітаю всіх на каналі Про досвід. Підписуйтесь. Вітаю всіх на каналі Про досвід. Підписуйтесь на нас. Ставте лайки. Супер. Такі самісінькі. Не зривати? Зривай, зривай. Во, ой, диви, який він такий важкий. Обріжки, корінчики. Потрогай, який важкий. Угу, супер. І може бути пахне. А пахне. Так, давайте це, рухаємося. Він дуже цей кухлявий, старий. Там не вийшло зірвати його без зимівки, тому що в нього не було. Ну, покажи шапочку. Чекай, чекай, чекай. Мухоморчик. І білий грибочок. Зривайте. Давайте. Чекай, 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 він з того нагастися. Супер. Я думаю, що це мухомор. Здалека здався, що білий. Ну. Ага. Супер. Мішка велика. Ні, у мене велика мішка. Давай зривай, будь ласка. Я стараюсь там десь добрати. О, все.
На Інстаграм страшна сила. Я рву і ми це білий. О, це гарний. Так, це парочка. Ви його бачили? Так, я бачила, але я думала, що це мухомор. Я думала, що це білий, але потім подивилася, що в нього там під носком. Ця штучка. Супер. Просто капець. Ну, дивіться, добре, шукайте пару. І ще. От попёрла, так попёрла. Білий, білий гриб. Навіть не встиг потемніти. Сухенький, потрісканий. Листя, отак от. Ну, шукати дуже важко зараз, звичайно. Листя вже опало. Не видно ні чорта, але ми свою роботу робимо. Такий грибочок трошки посушений, але це білий. Хата. Бачиш? Угу. Куди?